Допоки не розпочався третій період матчу регулярного чемпіонату Української хокейної ліги між Дніпром і Білим Барсом, пригадуємо, що подарував нам період другий. Вмістив він у себе три закинуті шайби у виконанні херсонської команди, хоча розпочиналося все доволі рівно. І Білий Барс мав навіть нагоди для того, щоб збільшити свою перевагу в рахунку. А нагадаю, обидві команди вийшли на другий період за рахунку 2-1 на користь білоцерківської команди. Ось ці моменти, коли були загрози воротам Олега Петрова. Але Дніпро вистояв, незадовго після чого зміг рахунок зрівняти. Цією помилкою херсонці ще не скористалися, а ось тут відзначилося. Пугачов відборовся на п'ятаку перед воротами Кучера і у падінні переправив шайбу у ворота. Після цього ціла серія пауз була доволі значних, пов'язаних із ремонтом майданчику, захисного скла на льодовій арені «Фаворит», пов'язаного із вилученнями, відеоповторами. І під час цього рваного періоду Дніпро закинув ще дві шайби. Спершу реалізував більшість, коли закинув Іван Золотухін. Ну і на цьому херсонці не зупинилися, і крапку у другому періоді поставив Микита Коваленко. Наприкінці 20-ти хвилинки вже Білий Барс заробив більшість і міг скорочувати своє відставання у рахунку, але кілька разів всю свою майстерність показав Олег Петров.